У Мукачеві вшанували пам'ять командира 128-ї окремої гірсько-штурмової бригади Євгена Коростельова. Рівно рік тому, 19 листопада 2019 року, чоловік помер у Харківському військово-медичному центрі від важких поранень, утриманих на бойовому завданні. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний помри. Поминальну панахиду за загиблим відслужив у каплиці 128-ї окремої гірсько-штурмової бригади святого Димитрія Солунського, єпископ Ужгородський і Закарпатський православної церкви України, капелан 128-ї гірсько-штурмової бригади Варсунов'ї, у співслужінні капеланів Закарпатської єпархії Української православної церкви та священнослужителів Мукачівської греко-католицької єпархії. Пресвятая Богородице, спаси нас! Під час поминальної панахиди присутні згадували загиблого як одного з кращих бойових офіцерів війська. Євген Коростельов майже всі свої роки прослужив у десантних підрозділах. Пройшов шлях від командира взводу управління самохідної артилерійської батареї до начальника артилерії, заступника командира 25-ї окремої повітряно-десантної бригади. Перших днів російсько-української війни він виконував найскладніші бойові завдання у найбільш гарячих точках Донбасу. Воїни наші, які віддали своє життя, уже віддали найцінніше, найцінніший скарб – своє життя. І відповідно виконали найбільшу заповідь Божу. Немає більше від тієї любові, коли душу свою за друзів своїх віддаєш. І ось наші побратими, які вже життя своє на полі бою віддали за нашу державу, за нашу церкву, за нашу віру, за своїх дітей, за рідних, за близьких, я впевнений, що вони вже перебувають у Царстві Христовому, де вже немає ні печалі, ні болю, ні смутку, а тільки радість у Господі, вічна радість. Євген Коростельов був важко поранений під час обходу позицій на лінії взводних та ротних опорних пунктів і помер, не приходячи до свідомості. За місяць до смерті чоловікові виповнився 41 рік. Хотілося, щоб війна вже завершилась, але завершитись вона має лише перемогою нашого війська. Іначе бути не може. Іначе не буде держави, іначе не буде мови, іначе не буде церкви, іначе не буде наших родин, будуть всі раби. Тому тільки, браття, до перемоги і тільки за нашу державу і тільки за своїх рідних. 20 листопада 2019 року командира Євгена Коростельова було посмертно нагороджено орденом Богдана Хмельницького. Військового відзначили за особисті заслуги у захисті державного суверенітету і територіальної цілісності України і самовіддане служіння українському народові.